І ми прийшли до того, нове творіння, слухайте уважно, ми прийшли до того, Господи, я ж спасенний. Я покликав тебе в серце своє, я народжений згори. Це спрацювало. Якщо Бог, якщо ми віримо в те, що це правда, значить правда і наступня. Якщо 2000 років назад кров була пролита і вона сьогодні діє, значить 2000 років назад були рани твої і вони зараз діють. Значить, якщо я вірю, Господь, хтось чує мене? Народжений згори, чуєте, людина не хоче грішити. Тобі такий противний гріх. Ти як чуєш якесь погане слово, навіть по вулиці йде. Чи чуєш скандал між чоловіком і жінкою, чи хлопці там щось зав'язалися між собою. Говорять матом і все. Ти настільки противишся, що тобі хочеться з тої вулиці кудись піти в сторону. Ти готовий зупиняти гріх. Ти готовий зупиняти будь-кого, підходячи, посміхаючись, чи навіть гримнучи на то. Ти не можеш сам грішити. Ти не можеш бачити гріх. Знаєте, і оце народження згори, з чого починається все. Бо якщо людина народилася згори, в ній Дух Божий. Ви собі тільки уявіть. Дух Христа. Він наповнює тебе. Бог дає тобі новий розум. Тобто розум Христів. Ти можеш ним скористатися, якщо будеш просити мудрості в Бога. Справді, як перевірити, чи ти народжений згори? Як людям пояснити, чи ти народжений згори? Звичайно, слово говорить дуже конкретно. Принеси плід достойний покаяння. Бо саме з покаяння і починається твій крок у вічність. Покаяння в тому, що ти грішний, що ти не можеш жити без Бога. Покаяння – це великий дар Божий, що ми можемо всього-навсього сказати: «Бог, прости мене». Я запрошую тебе в своє серце, ти можеш що? Отримати дар, великий дар Божий, по благодаті. Чуєте? Не треба заслуговувати, не треба бігати, не треба щось видумувати, робити. Просто поклич Христа в своє серце. І народившись згори, ти принесеш плід достойний покаяння. Мене дивує, коли люди кажуть: я вірю в Ісуса, я люблю Ісуса. І коли ти пишеш істину, їхній дух, якщо в тобі дух Христів, противиться Слову Божому. І це основа з основ, тому що людина, яка народилася згори, яка знаходиться справді в тілі Христовому, вона буде дуже яскраво відчувати щось не так. Якщо щось не так, вона буде відчувати. Ви скажете, знаєте, інколи нам пишуть, хто? Християни зі стажем, які зі стажем 10-20 років, які позакінчували школи, вищі якісь, харизматичні, чи маються католицькі, чи православні. Я не знаю. Любі школи вони позакінчували. Тобто ці школи є у всіх деномінаціях. Саме вони і кричать проти Слова Божого. Що не напиши, їм все не подобається. Що не скажи, вони все проти. Невже у вас Дух Христа? Ну не може бути такого. Не може бути такого, щоб так противитися істині, яка закладена в Слові Божому, яка закладена через Ісуса Христа і через Його Слово. Людина, яка народжена згори, вона ніколи не буде противитися. Ніколи не буде противитися істині. І це одне з перших, як кажуть, таких сигналів. Справді, чому мене нервує так істина? Є дві речі. Звичайно, є люди, які народилися згори. В якийсь час це люди, які справді шукають Христа, які хочуть іти за Христом. І отут основа з основ для народженого згори. Яке вчення ти приймаєш? Чиє ти вчення приймаєш? І знаєте, ми знаємо згідно Євангелія, якщо ти вже вчився, я говорю до тих, хто вчилися.
для тих народжених згори. Але я й говорю до тих, хто не народився, щоб ви правильно вибрали дорогу. Можливо, ця проповідь тобі стане тим, що тебе Христос, тебе сам Отець Небесний притягне до спасіння, до Христа. Бог притягує до себе. Бог притягує до себе, не я, а Бог. А мені дає лише проповідувати, приймати участь в його служінні. Для того, щоб ти народився згори, і коли ти народишся, коли ж все-таки ти покличеш, ставши перед Богом, визнавши свою гріховну натуру, покличеш Ісуса Христа в своє серце. Він прийде, він не забариться, він зразу, він чекає, та він всюди, він у всьому просторі Бог. Все тримає в своїй руці, всю вселенну, чуєте? Так знову ж пише Слово Боже. І коли ти народжуєшся згори, Дух Христа, він завжди буде противитися чому? Неправильному вченню. Ви скажете, чому Бог допускає неправильне вчення? Господь дає нам свободу. Свободу вибору. Він приносить жертву за тебе. Він платить за тебе кров'ю. Він платить смертю. Він платить за тебе, щоб ти був вільний від цього, щоб тобі через віру прийняти це і бути спасенним, повірити в що? В його любов. Так важко повірити в любов. Знаєте, і все це робить світ. Світ завжди обманює, який каже, ми любимо вас, тому даємо вам це і це, користуйтеся. Ми любимо вас. І обманює, і обманює. І людина настільки в світі тому живе, що вона перестає довіряти будь-кому. Але ж довірся Богові, він чесний. Ви подивіться, що він зробив. Як перевірити, чи ти народжений згори? Як жити? Я цим новим народженим згори, я кажу, ми бачимо людей, які народилися згори, які не були в ніяких ще науках. Якщо їм дати правильне вчення, не вчення якоїсь церкви, бо кожна церква пхає своє вчення. Так само, як інститути. Вони пхають своє вчення і кажуть, в нашому інституті найкраще. Ви подивіться на реклами. Те саме робить церква, розділившися на групи, на три основні групи, а в тих групах є підгрупи. І мається на увазі, кожен говорить, що він правий. І в цьому якраз є небезпека велика. Бо вчення є тільки Ісуса Христа. Ні іншого вчення ніколи не було і не буде для християнина, для тих, хто прийняли Ісуса Христа за Господа. І це є перше, що ти повинен прийняти. Я буду йти дорогою Христа. Де ця дорога? Вона записана в цих чотирьох Євангеліях, які передані нам, записані Духом Святим через людей. Знаєте, дехто каже, а, це люди писали. Бог є Дух. Щоб зразу ви зрозуміли. Бог є Дух. Він буде працювати через нас, через людей, для нас. Тільки через людей. Вселенну Він творить. Землю Він сотворив. Все, що на землі, Він сотворив. Людину Він сотворив. Але щоб людина, будемо казати, мала істину, мала записану, щоб це слово не мінялося, Бог що? Навчає людину писати, дає думки Божі, які записуються, які потім перевіряються життям. І якщо це, а Біблія, вона богонатхненна, чому? Та тому, що все, що там написано, все відбувається. Все звершилося, що було написано про прихід Христа, про прихід самого Бога на землю в тілі людському. Все записано. Він навіть нас не лякав, він міг прийти як дух. Ви подивіться, Бог же ж являвся на землі. Він являвся в хмарі, то вогень, стовп вогню йшов по пустелі. Він весь час являвся. Мойсей його бачив зі спини, як людину. Він являвся до Авраама. Ви подивіться, Бог являвся на землі в різних іпостасіях. Тепер він явився у вигляді людини, Сина Божого. Він назвав сином. Чому? І сином людським. Ви подивіться, Христос скільки раз говорить про сина людського.
Він являється вже в тілі людському. Являється для того, щоб явити свою любов, і щоб ми, увірувавши, мали життя вічне. І це є благодать. Знову ж, вертаємося все ж таки до того, як перевірити, чи ти народжений згори. Слово дає дуже прості речі. Воно настільки легке і настільки дає, коли ти в ньому проживаєш, коли ти його з нього черпаєш, слово дає тобі дуже, ну, ти ж мусиш перевірити справді. А чи в тебе є віра, чи ти народжений згори? Хіба не цікаво? Ну, мені здається, що всім цікаво це. Чому? Від цього залежить, чи ти у вічності, чи ти живеш з Богом, чи взагалі-то ти можеш просити в Бога, і то, що написано, все, що не попросите, дам вам. А що ти можеш просити, що не можеш просити? І оце вчення, воно Христове, Боже, воно дуже важливе для нас. Якщо ти правильно, занурившися в Слово, знайшовши, можливо, тих вчителів земних, тому що в Слові Божому кажуть, що будуть вчителі. Якщо ти знайдеш вчителів, які вчать згідно Слова Божого, не видумуючи нічого, згідно того, що написано, не перекручуючи нічого, ти дуже швидко станеш на дорогу Христа. І народжений згори лише ногу виставить з цієї дороги. Він буде знати, щось не то, я в болоті, і він вертається назад. Ти не можеш довго йти по болоті, ти не можеш довго йти по якимось трущобам, по лісові, де все падає. Ти просто йдеш дорогою Христа, і ти це відчуваєш. Чому? Дух Христа в тобі. Ви знаєте, я як почав думати над цим, думаю, Господи, а скільки ж багато ти дав, щоб ми могли перевірити, чи справді я народжений згори чи ні. По-перше, характер міняється відразу. Хтось каже, та, знов падаю, падаю. Оце неправильне вчення. Ісус Христос сказав, ви чисті. Він одягнув нас в праведність. Він сказав, ви прощені. Якщо тебе далі гріх одоліває, будемо казати, якщо він далі сидить на тобі, тобі треба що? Правильне вчення. Якщо ти справді народився згори, то ти маєш ім'я Ісуса Христа, і ти можеш протистати дьяволу, який тобі завжди буде нагадувати, що ти грішний. Який весь час тобі буде говорити, о, ти там згрішив, ти думаєш так просто простити, в тебе буде щось не виходити. І дьявол буде казати, то за того, що ти там зробив щось, оце ти зараз маєш. Знаєте, він краде, він брехун, він краде ваш час, щоб ви роздумували над оцими глупотами, які він вам закидає. Ви менше думаєте над Словом Божим, над тим, що дав Христос, ви більше думаєте над тим, що дьявол вам нагадує. Чи люди, які оточують вас, вам нагадують? Що ж відбувається, коли ти народжуєшся згори? А відбувається те, що оте все, що мав Христос, і все, що звершив Христос, воно потрапляє в тебе. Тобто, ти занурюєшся в Бога в повноті, а Бог занурюється в тебе в повноті. Що ж відбувається? Відбувається те, що написано. Навколо вас мають почати відбуватись чудеса і знамена. Якщо ви хочете заставити вірою, щоб Бог рухався, це неправильне вчення. Бог вже все зробив. Ми маємо повірити в те, що зробив Бог. А не в те, що ми вірою заставимо Його щось робити, бо я так хочу. Задумайтеся. Тобто все звершилося. І віруючому чоловікові, тобто народженому згори, який має вже розум Христа, чуєте? Ми оновлюємо розум. Що говориться? Всі християни знають, Христос вмер на хресті. І всі знають, що Він вмер, щоб простити нам гріхи. Ми віруємо в те, що кров Ісуса Христа має силу омити нас від всякого гріха. Я думаю, в це вірить кожний, тому що це проповідується в кожній церкві. Більше, менше, але саме
На це націлюється постійно, що християнин. Є розп'яття, є хрести по церквах. Весь час нагадується, що Ісус Христос вмер. Слава Господу, ми знаємо це, ми приймаємо, Господи, що ми прощені. Да, нам весь час кажуть, кайтесь, кайтесь, кайтеся, або ти грішний, ти грішний, ти грішний. Ну, воно десь ніби сходиться з тим всім. Ну як, Христос же ж вмер. За гріхи наші. А я грішний далі. Прости мене, Господи, змилуйся наді мною. І люди що починають? Клянчити і просити прощення. Постійно, безперестанно, вдень, вночі, визнаючи себе, я грішний, я грішний, я грішний. Це неправильне вчення. Це вчення, яке нав'язане людям через законників. Вони хочуть, щоб ми були грішними, і щоб ніколи наша праведність, в яку одягнув нас Господь Бог, не дай Бог, щоб не проявилася. І все з цього починається. А Господь каже, ви чисті, по слову моєму, ви праведні, бо я праведний, ви святі, бо я святий. І це перша є помилка в тому, що далі ти рухатись не зможеш. З цього починається нове творіння. З чого? Христос вмер за тебе, щоби простити всі тобі гріхи. Сьогоднішні, вчорашні і завтрашні теж. І скільки ти тут будеш жити? Він забирає гріхи всього світу. Якщо не так, і ти весь час молишся і кажеш, завтрашні гріхи мої ще не прощені, бо я їх завтра тільки зроблю. Як це Бог міг наперед простити? А як він міг прийти і вмерти за тебе наперед? Все дуже просто, знову ж. Він прийшов. Не тоді, коли люди були чистими, такими святими, знаєте, він прийшов вмирати. Він прийшов, коли всі були грішні. І гріх панував не менше, чим сьогодні тоді. Він вмирав за нас. Як же ж ти віриш в те, що він вмер за тебе і прощає тебе, і ти не віриш, що ти прощений завтра? Тобто з цього почнеться твоє життя християнина. Тільки після цього ти зможеш принести плід. Все починається з того, що ти віриш в благодать, чи ти не віриш. Благодать дана нам безкоштовно, це дар Божий, щоб ніхто не думав, що він може заробити собі спасіння. З цього починається християнин, з цього починається правильна віра, починається правильний фундамент. Я стаю на Христа. Христос в мені. Я звільнений, я свобідний. Бог прийшов, щоб дати мені свободу, а не зав'язати мене в виконання якихось людських, будемо казати, діл, які хочуть доказати Богові, що я такий добренький. Ставши на це, ти тоді можеш зробити другий крок в благодаті. І це надзвичайний крок. Христос через це отримав масу людей, з якими він міг говорити. Це були чудеса і знамена. Без цього християнин, народжений згори, тобі буде важко взагалі думати, що ти улюбленець Божий, що він називає тебе сином. Ти не зможеш прийняти благословіння цього Божого, який Бог дає через Ісуса Христа, благословляє нас усяким благословінням духовним. Через це він дає нам Духа Святого. І тоді ріки живої води потечуть з тебе. Твоє серце буде наповнюватися Словом Божим, а уста будуть славити Його. Твоє серце буде, що пізнавати любов Божу, бо ти побачиш, що навколо тебе робляться діла Божі. Ти перестанеш напружуватися і шукати, кого мені знайти, що мені зробити, кому мені там дати, бо я маю лишні 20 гривень, комусь дам, благословлю. Це ж добре діло, мені Бог там запише. Ви зрозумійте, ніщо тілесне на небо не потрапляє. Все належить Богові, но все тлінне. Чуєте, тіло наше тлінне, всі дерева тлінні, всі доляри тлінні. Все, що би ви не взяли, що ви не бачите, зараз тілесне, воно тлінне. Бог є Дух, і ми теж
забери в нас душу зараз. І що тіло то варто? Треба скоро закопати, бо запах буде від нього. Ото все смердить, розумієте? Тому що воно тлінне. Якщо ви зрозумієте, про що я говорю, тоді ви зможете робити діла Божі, бо вони будуть являтися навколо вас. Вони вже є, чуєте? Тобто Господь що робить? Вертається до крові Господній. Тобто кров нас омиває від всякого гріха. Ти стаєш, написано, як Христос. Тобто ти одягнутий в Його праведність. Дух Христа в тобі. Він, цей дух, дає твоїй душі відчувати. Я вам хочу сказати, дуже багато людей відчувають зразу, щось воно не то. Щось там роблять в церкві, будемо казати, чи ну, прийшов в церкву, щось воно противиться, будемо казати. І люди часто, будемо казати, бачать, але все рівно йдуть туди. Чому? Та нема куди піти. Вони не бачать істинної церкви, істинного тіла Христового. То йдуть туди, тому що що? Вони шукають Ісуса. Це не можна сказати, що люди, будемо казати, такі паскудні чи погані. Ні! Бог ради них прийшов на землю. Ради кожного з нас. І кожен з нас десь був таким, будемо казати, кращим, гіршим, але все рівно однаковим, грішним, будемо казати, який був проти Бога. До тих пір, поки ми не народилися згори. Ми умиті кров'ю, слава Господу. Значить, благодать діє, значить, є спасіння, слава Господу. Дух Святий запечатує тебе, той же ж Дух Божий, він запечатує тебе на життя вічне. В тобі той самий Дух, який воскресив Ісуса Христа з мертвих. Все це говорить Євангеліє. Якщо ви це приймете, я кажу, ви тоді зрозумієте, благодать діє. Тобто кров Ісуса Христа пролита 2000 років назад. Вона має силу омити сьогодні будь-кого. І вона покриває сьогодні, будемо казати, всякий гріх. Тому Бог не карає і грішників. Бог не карає іновірців. Він нікого не знищує. Він нікому не дає випробовування. Він явив, дав сина свого, щоб явити цю любов. Він сам прийшов, одягнувся в тіло і пішов на хрест, перенісши муки страшні. Щоби ми що стали на Спасителя і одягнулися в нього. У Христа хрестилися, у Христа що? Одягнулися. Одягнувшися в Христа, ви нове творіння. Нове творіння. Іде далі. Ранами Ісуса Христа ви зцілені. Він взяв наші немочі і поніс. Якщо ми віримо, і ми прийшли до того, нове творіння, слухайте уважно, ми прийшли до того, Господи, я ж спасенний. Я покликав тебе в серце своє, я народжений згори. Це спрацювало. Якщо Бог, якщо ми віримо в те, що це правда, значить, правда і наступня. Якщо 2000 років назад кров була пролита, і вона сьогодні діє, значить, 2000 років назад були рани твої, і вони зараз діють. Значить, якщо я вірю, Господь, хтось чує мене? Ви розумієте, все це вже є. Так само, як ми отримуємо спасіння, тобто ми робимо якийсь крок, який крок? Покаяння, і що нам дається після цього? Ми кличемо Ісуса Христа, і нам приходить по благодаті, що? Віра з Ісусом. Для того, щоб ми могли увірувати все решту. Тобто ми отримуємо Христа Дух, для того, щоб ми могли увірувати все далі. Воно просто загублене, його не наче замаскували, і воно ніби не діє. Але це неправда. Всі розуміють і всі знають, що все по слову. Спочатку було слово. Хто чув, що Бог сказав, хай буде світло? Ні, ми віримо, бо ми бачимо світло. Ви можете помацати світло? Ми можемо... Все, що Бог сотворив, розумієте? Він сотворив чудотворним способом. Він дає для своїх дітей... Навіщо він називає нас своїми дітьми? Щоб ми хворіли раком? Щоб ми не мали спасіння, давайте спочатку спасіння почнемо, щоб ми не знали, як врятуватися, щоб зробити таїнство,
щоб придумати якісь нові ритуали. Він нам дав тільки дві речі. Це спомин смерті і водне хрещення. Все, він більше нічого не дав. Він потім сказав, покличте мене, і я прийду. Я прийду з Отцем, і ми закладемо у вас що? Житло. Ви є храм Духа Святого. Бог нас тільки все обіцяє, Боже мій. Но він, крім того, що обіцяє, він виконує. Слово його змінити неможливо. Нове творіння. Ви повинні що? Ви якщо прийняли Христос в мені, Господи, Дух Христа в мені, в мені розум Христа. Значить що? Тобі відкриється все. Без розуму Христа відкритись не може нічого людині. Тому знову ж Слово Боже говорить, що для кого моє Слово закрите? Для кого? Для тих, хто не вірують, хто не прийняли Ісуса Христа. І тому інколи бачиш людей, я не кажу про старших, мабуть, що вони кажуть, та я вже щось там не знаю, читаю, знаю. Я говорю про нормальних людей, які позакінчували вищі освіти, які працюють на хороших роботах. Він каже, я читаю слово, воно щось мені нічого. Та досить мені з тих священників. Я тобі хочу сказати, на спасіння тобі не досить священників. Без покаяння, без прийняття, без того, що ти покличеш, без народження згори, тобі священник нічого не поможе. Він не є посередником між людьми і Богом. Він не примирив нас з Богом. Ми всі священники Дому Божого. Ті, хто прийняли Христа. Я знову ж, я зараз дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що нове творіння, ви повинні зробити цей ще один крок. Крок в Дусі. Будьте водимі Духом. Хто від Духа, той з Богом. Дух вас буде вести тільки правильною дорогою. Якщо хтось іде збоченою дорогою, там Духа нема Божого. Там Дух нечистий вже є. Правильний рух – це благодать Господа нашого. І коли ти йдеш, ти приймаєш інше – кров Ісуса. Вона омила мене від всякого гріха. Чи легко прийняти? Ну, хто має затверділі серця, їм важко. Але в більшості народ, в більшості, в подавляючій більшості, чуєте, масово, якщо взагалі, там, я не знаю, скільки, 6 мільярдів, кажуть, що, ну, може, 7 мільярдів, третина є християн, то я вам хочу сказати, я не помилюся, що 2 мільярда християн, вони цього не знають. І вони... Тому від незнання гине народ мій. Вони не можуть цього прийняти. Вони не можуть прийняти основи. Якщо би було правильне вчення, а воно є записане в Євангелії, Христос нас вчитель. Щоб ми чітко уяснили, Дух Святий нас буде вчити. Це той же самий Бог, Дух Святий. Він один. Він не дасть вам в сторону піти. Якщо ви в Дусі, якщо ви прийняли його, якщо ви живете, то ви обов'язково, що б вам не говорили, як би люди не говорили, як би не говорила церква, а церква – це і є люди. Ви все рівно, що ви маєте підручник, який говорить чітко в Євангелії, в Новому Заповіті, в тому «добра новина» ще називають. Боже мій! Відкрийте її, перевірте, чи правильно говорять. Я вертаюсь до нового творіння. Як перевірити далі? Що робити далі? Мають бути чудеса і знамена. Це наступний крок, нікуди ми від того не дінемося. Якщо ми приймаємо цей крок, він у нас почне проростати. Чому? Зерно-то вже посаджене. Я раніше... Теж думав, я вам кажу. Тобто я проходив етапи. Чому? Вам не треба той етап проходити, що ви будете казати там, ложачи руки на когось, я наказую там, цей Дух Святий зціли, я тебе прошу, прийди, наповни, там ще щось і ще щось. Це благодать. Тобто так, як гріхи прощені, так і зцілення прийшло. По вірі, що це вже звершено. Тобто, все це навколо нас. Тобто, Бог навколо нас, і Бог є в кому? В нас. І це основа з основ, будемо казати, того, щоб люди побачили. Чому вони побачать вас? Ви побачите тоді любов Отця.
По-іншому люди не побачать. В тих стражданнях, в тих немочах, в тих печалях, в тих хворобах люди не можуть побачити любові Отця. Вони противляться. В того мама вмерла, в того дитина вмерла. Вони взагалі-то кажуть, та ми любимо Бога, але от, знаєте, в них завжди є але. Якщо вони навіть не виговорюють, то всередині, то вони це але носять. Чому в мене так? Чому в мене сталося це? Чому навколо мене так? Що ж я, Господи, заслужив таке? Чого ти мене караєш? Це благодать, це дар Божий? Покарання? Розберіться. Бог дарує добро чи дарує зло? Від кого добро? Бо хто є добрий? Де коли, знаєте, в Євангелії теж є. Ти добрий. Що сказав Господь? Отець добрий. Він єдиний добрий. Чому? Бо він каже, покладіть руки на хворих, і вони будуть зцілені. Він не каже, вірою заставте мене, щоб я зараз зійшов духом своїм на людину і зцілив її. Тобто зцілення відбулося так само, як наше що? Спасіння. Пам'ятайте, Ісус Христос сказав, запам'ятайте, вас будуть супроводжувати чудеса і знамена. Що, він каже, що ми будемо чудотворці? Он Миколая назвали чудотворцем. Чудак він, цей Миколай, справді. Но він собі цього не присвоював імені. Це люди присвоїли йому. І я думаю, що не до кінця люди Божі. Миколая було добре серце. Якби ми в своїх дітей виховували теж те, що зробив Миколай, то ми би не чекали і не заслуговували своїх батьків зайчиками, що нам, мамочка, я посуду помив, а мені айпад принесе Миколай. Так ти мамі помив. Чого Миколай при чому тут? Який обман? Чудотворець залізає в вікно. Я відкривав вікно. Холодно, мінус 20. Кажу, мама, він з тим мішком не влізе. Він має багато принести мені. Я теж переживав то. Через якийсь час я розумів, що я теж беру щось і мамі пхаю під подушку, тому що мені хотілося їй приємне зробити. Але коли ми дорослі і це робимо подарунки один одному, то ми вже розуміємо, що це ми робимо з нашої, ну, серця нашого. Тобто ми хочемо подарунок зробити. Це добре, що був такий Миколай, і що він віддав все, чуєте? Ради того, щоб там якихось декілька дівчат, якоїсь сім'ї одружилися нормально. Вертаємося назад. Ви будете, вас будуть супроводжувати. Чуєте, не написано, що ви будете робити добрі діла, чудеса і знамена. Вас будуть що? Супроводжувати. Зовсім інше слово. Зовсім інше слово, і воно несе зовсім іншу нагрузку. Смислову. Супроводжувати будуть. Тобто що? Бог підтверджує, знову ж, ще одне своє слово. Я приготував вам добрі діла. Скажіть мені, хворий, якому я сьогодні приніс би там, я не знаю, скільки там грошей треба хворому. Пишуть різні там гроші. От написали, я їм приніс ці гроші. Правда, вони би дякували мені. А якби я їм прийшов і сказав, ти знаєш, я прийшов, щоб сказати тобі, що ти зцілений. Що би ти прийняв, скажи. Спитайтеся у хворого, що він прийме? Тих 10 тисяч доларів, щоб йому мозок пересадили кістковий? Чи він прийме зцілення? Алілуя. Ну якщо люди не вірять і не бачать цього, їм важко це прийняти. Вони скажуть, ми розуміємо, ну Бог може все, але нам треба. І оце, а нам треба. А нам треба. Нове творіння. Я вас дуже прошу, якщо тільки ви попросите у Бога мудрості, попросите Дух Святий, скажіть, Дух Божий, Дух Христів, все це одне, це Дух Божий, я тебе прошу, обріж мене від тої всієї гидоти. Я не хочу цього приймати, що не від тебе, Бог мій.
Мене не цікавить, я більше не піду туди, де Господи не проповідують істину. Зроби такий крок. Я думаю, мало хто зробить. Деякі зробили, але потім що? Отримавши від Бога, втікли назад. До своєї блювотини. Я знаю точно, що християни хочуть іти за Ісусом Христом. Ви знаєте, оці всі походи, які вони звершують, ті всі станції, 12 станцій, де вони згадують на кожній станції, що ж було з Христом, яким чином він йшов на цю Голгофу. Я вам хочу сказати, взагалі Україна любить Христа. Я можу сказати за свою країну, де я живу, тобто те, що я бачу. Вони дивляться на кожній станції, що було з Христом, плачуть. Чуєте, справді плачуть. Тому я не можу сказати і ніколи не скажу, що вони не хочуть йти за Господом, що вони не хочуть любити Бога. Справді, справжньою любов'ю. Вони хочуть його любити, а його любов їм не привили, вони не приймають. Кому багато прощено, той багато любить, кажуть. Так написано. Кожному з нас багато прощено. Але прощено ми відходимо звідти, з цієї хресної дороги і приходимо додому, де все те саме і нічого не міняється. Отут і є проблема. Чому не міняється? Чому все завершується на тому, що Христа розп'яли? Ви розумієте? Тобто дорога закінчується. Все звершилося. Заповідь вступає в силу. Все нам дано, а ми не знаємо, як же це взяти, що нам дано. І між тими людьми, які йдуть цими дорогами, які стоять в церквах, моляться, які не пропускають ні одної неділі, вони легенько йдуть, хто вже старший, хто молодший, швидше біжить, запізниться, не запізниться, але вони спішать. Куди спішать? Цей храм. Приходять туди. І знову нічого. Та ні, в нас там щось є. Я вам хочу сказати. Ви знаєте, ви подивіться на Христа, на його дорогу. Ви подивіться, що він по цій дорозі, який він іде. І ти приходиш до якоїсь, зайшовши на дорогу Христа, тобто коли ти отримуєш спасіння, коли ти стаєш новим творінням, ти що? Ти сміливо маєш іти цією дорогою. Це дорога благодаті. Ти йдеш, Бог робить чудеса і знамена навколо тебе. Він обіцяє, що це буде супроводжувати. Ти йдеш і що? Кладеш руку і зціляєш людей. Ти йдеш і виганяєш бісів іменем Ісуса Христа. Ти маєш силу і владу це робити. Ти йдеш, ти здоровий. Чому? Та тому, що ти йдеш дорогою Христа. Ти йдеш благодаттю, а благодать вона навколо. Вона супроводжує тебе. Ви подивіться, як апостоли. Вони йшли, говорили, а що? А Господь являв чудеса і знамена навколо них. В другому місці написано, являв чудеса і знамена по слову благодаті, чуєте, їхніми руками. А що Ісус Христос робив на цій дорозі, по якій Він йшов? Ми ж говоримо про дорогу Христа, Ісуса. Він йшов і зціляв. Для того, щоб зцілення відбулося, і щоб ми увірували, бо цього мало, що Він зціляв для нас. Нам потрібна благодать. Тобто нам потрібно
тою вірою, яка нам дана, нам потрібне правильне вчення, щоб ми зрозуміли, я вірю у всю благодать, весь дар Божий. Тобто я вірю, Господи, ти зціляв, руки клав, все, ти ж не мав ще ран, правда? Всі говорили, та хто більше може зробити чудес, ніж цей чоловік? Невже Христос може більше зробити? Чуєте? Вони вже взагалі-то всередині приймали, що це Спаситель, що це той, якого вони чекали. Просто первосвященники не давали цього прийняти. Всього-навсього. Якщо би первосвященник сказав, це Христос, о, ще кінторо. Ви собі не... Я собі навіть не вляю, що було би. Но повинно було збутись все слово. Він повинен був виконати закон і прибити його на хресті. Він повинен був отримати рани, щоб ми повірили, що ранами його ми зцілені, тому що він прийшов явити любов. Він пролив кров, щоб ця кров омила нас від всякого гріха. Він підняв прокляття на хрест, щоб, прибивши закон, ми не були під прокляттям. Ви розумієте, ворожки – це є... Фігня, будемо казати. Я не знаю, яке слово для них знайти. Шмель з болота, яке на дорозі Христа не лежить. Це сатанинське, нечисте. Все, що не в ім'я Ісуса Христа і не на славу Божу, це сатанинське. Воно, навіть якщо ти зчепився з ним, Петро зрікся 3 рази, а Ісус спитав, чи ти любиш мене, Петре? І я в якийсь час зрозумів, я інколи питаю людей, чи ти зрікаєшся сатани? Та ясно, що зрікається кожен чоловік, бо він не хоче з ним мати справу. Лише ті, хто прийняли вчення сатани, то вони там з ним сидять. І то трясуться, і страх на них находить. І то вони шукають, як би втікнути від нього, то й не пускає. Але в нас, Господи, християни, задумайтеся. Боже мій, ти даєш рани, щоб підтвердити твою любов. Ти показуєш, як це все буде, як ти ложив руки, всі торкалися тебе. Вони були в твоїй присутності, тобі навіть не треба, ти посилав слово. Ти показав, що слово має силу, що руки наші мають силу. Чому? Ти нам їх дав. Ці руки, ти дав нам що? Право покласти руки на хворих. Ти дав благодать. Ми робимо це, щоб побачили кого? Дітей Божих. Він не сказав говорити щось. Ви подивіться, він не сказав, призивайте моє ім'я, коли кладете руки на хворих. Не займайтеся, ви маєте це. Ви подивіться на Петра і Іоанна, який каже, що? Даю, що маю. Це Христос, який в мені, який в тобі, алілуя. Він в тобі, даю, що маю. А що маю? Благодать. Інколи треба смикнути людину, сказати, встань і ходи. Бо багато ми часто молимося теж, і що, і не скажемо ходи. От була жінка вчора, вона і позавчора була, болі відійшли, вона каже, першу ніч спала, вона скільки, 3-4 укола барелгітаза приймала, ну, тут такі уколи, що обезболюючі. Каже, в мене вже голова крутиться, а справді я знаю, що це таке, тому що я їх приймав колись, я знаю, що справді ти хоч манілий вже ходиш від тих уколів. Воно, ти вже дивишся, воно як туман тобі в очах. Дуже вибиває, страшно. Забирає сили, все. І от вона мається на увазі, отримує це все. Отримує що? Болі пройшли, каже, ви по телефону помолилися, в мене болі пройшли. Слава Господу. Болі, які уколи вже не витримували, вона готова йти на операцію, готова все віддаватися, будемо казати, і тут болі проходять в неї взагалі. А то приходить вчора і каже, але в мене щось там ще в спині. Вони 250 кілометрів проїхали. Наші тут у Львові не можуть декілька метрів пройти. Чому? Ну, вже друге питання, чому? Ну, от вона приїжджає і каже, в мене спиною. Я поклав руки на спину, Господь показав, куди навіть покласти. Каже, тут іде запальний процес. Вона каже, так, бо там пече. Я тримаю, з нею говорю про Христа. Що я робив такого? Я не заставляв цього разу казати, Господи, я вірую, що ти зараз цілиш, бо я поклав руки. Господи, я звільнився від цього. Я навіть не таким, зараз я сказав таким, знаєте, тоном. Я говорив це на повному серйозі, але прийшов час, коли я зрозумів, це благодать діє. Це благодать, яка в мені, сам Христос, Дух Христа в мені. Дух Христа в кожному з нас.
Ви все те саме робите. Будете, якщо ще не робите, а багато з вас вже роблять. В нас справді, як сказала сестричка, в нас нема постаменту для когось. Як в різних церквах поставлять постамент, і це є екзорцист, або це є цілитель. Та нема не цілителя, не екзорциста. Є Христос, є благодать Господа нашого. Є ім'я Ісуса Христа. Які собі наклейки понаклеюєте? Це благодать. І що відбулося? Та жінка каже, ну трошки легше стало. Я якби зняв руку, бо якийсь час постояв, ми поговорили з нею, укріпили її, розказали, як треба, іди і не гріши. Це не означає, що ти вернися до себе і далі мається на увазі роби виконання закону. Ти вільна. Ти вільна від цього. Христос звільнив нас від цього. Вона приймала, так говорить, я зрозуміла багато. Тобто справді відчувалося, що ми бесідували, будемо казати, в дусі, як брат і сестра в дусі Христовому, Божому. А потім Дух Святий каже, а чого ти не сказав, щоб вона зараз почала наклонятися, все, перевір, чи вона здорова. Ну, це нам треба робити. Ви подивіться, Ісус Христос сказав, встань і ходи, встань, бери ложе. Він все рівно, він давав команди. Він казав, іди, протри очі, чи промий очі. Він давав що? Людині зробити щось. Його учні теж це робили. Я кажу, згинайтеся. І вона почала легенько вперед, назад, туди, туди. І знаєте, з кожним разом болі ставало менше, менше, менше. І вона вже що? Каже, відпустило мене. Алілуя! Як це відпустило? Да благодать, яка тут є, відпустила. Яка й на вулиці є. Вона є всюди, навіть в храмах, де не проповідується ім'я Ісуса Христа. Благодать там є. Бог очікує кожного з нас, що ми приймемо цей дар. І увірувавши, почнемо вірити у все, що там Бог здійснив. Це дуже важко, відверто кажучи, з тим вченням, яке ми вже набрали, дуже важко. Я не знаю, хто грає на інструментах, якщо неправильно поставити руки на фортепіано грати, ти ніколи не заграєш складної речі якоїсь. Якщо ти не навчишся і не будеш вчитися на скрипці грати, я вам хочу сказати, ніяка операція, знаєте, як єврей сказав, а після того, як мені апендицит виріжуть, я буду грати на скрипці? Вони сказали, звісно, що будете. Він каже, я ніколи не грав на скрипці. Якщо ви не робили цього, вам потрібен вчитель, щоб навчити вас цього, щоб вам розказати це, щоб ви прийшли і побачили це. Благодать, вона є всюди, чуєте? Якщо ми станемо отими синами Божими, істинними синами Божими, справді тими народженими згори, ми принесемо плід, щоб інші, побачивши, чуєте? І вони почали плодоносити.